Ми можемо подзвонити комусь іще? Кому-небудь? Привіт, Шмаркачу, як справи? Добре, чудово. Віллі, так, мені подобаються твої шорти, вони класні. Справді? Так, 12 баксів у Таргеті. Так, для чоловіків теж такі шиють? Я не з тих, хто помадить волосся до запаморочення Пезуло. Пезуло. Хімено. Родрігес. Увага! Перелік чергових. Вівторок, 11 вересня. Сьогоднішня форма зелена. Начальник патруля – лейтенант Касіматіс. Патрульний сержант, ви підкоряєтеся йому. Столзмен. Так, сержанте. Перший пост. Коловіто. Сержанте. Третій пост. Добре працювали у п'ятницю. Дякую. Пезуло. Сержанте. Шість. Хімено. Сержанте. Пост 3-5. Родрігес. Сержанте. Дев'ятий. Лейтенанти, хочете щось сказати? Ні. Інспектор Філдс хоче дещо сказати. Увага, ми розшукуємо цю дівчину. Зоя Коулі, 11 років. Втекла з Рот-Айленда. Вірогідно, сьогодні поїде автобусом. Знайти її дуже важливо. Гаразд. Як завжди, бережіть себе. Прикривайте один одного.